працюю. Доброго дня, доброго вечора вам. Ми щиро радим. Вітаємо всіх, хто прийшов до нас у цей вечірній час. Бачите, зараз ми змінили час на 17 годину. Ну, напевно, або жара, або якісь інші речі не дозволяють людям сюди дійти. Можливо, і так. Сьогодні у нас є дві цікавих події. Сама перша, то у нас будуть наші почеські поети читати свої вірші. Це о 17 годині, пару хвилин. А о 18 у нас буде на сцені виступати учасники музичного гурту «Фіра», яка називалася раніше «Джазова Фіра». Вони приїхали в нас з міста Тернополя. Це буде, ще раз нагадую, о 18 годині. Цей місяць, ще раз нагадуємо те, що в нас буде відбуватися. Наступний тиждень ми будемо святкувати день народження Агнона, 17 липня. І там, так само в першій годині, ми будемо говорити, читати самі твори Агнона. Там має бути також цікаво. Це о 17 годині, а о 18 до нас має приїхати гурт зі Львова, який буде грати нам єврейську музику, вони будуть співати також. Має бути досить цікаво, тому що нас практично єврейської музики ніде не було чути, хоча ми всі живемо в єврейському місті. Ми народилися запізно, через то, напевно, тої музики не чули. 740. Нам було трошки раніше. Тобі хіба спеціально. Наталя Вакшинська, у нас буде і її гурт. Ось. Далі, 24 числа, ще раз нагадую вам, ми будемо говорити про те, наскільки нам потрібно в садочку англійська мова. Те, що школа, то це вже навіть і не спориться, вона вже викладається там майже не з першого класу, так? З першого класу англійська мова йде? З першого. От. У нас раніше, при наших часах радянського періоду, то це був четвертий клас, коли ми починали вчити англійську мову. А тут вже з першого. Ну і зараз йде мова про те, чи є смисл це все робити з дитячого садочку, оскільки діти тоді швидше набагато це все засвоюють. І, можливо, вони англійську будуть знати краще, як українську. Ну, побачимо, як воно буде. Ось, далі. 24-го о 18-й годині погодилися в нас тут пограти веселі гудаки. Будуть вони. Ви знаєте, що вони через кожного півроку міняють склад, то там фактично вже будуть якісь нові пісні чи новий склад буде грати. Ось. 31 числа, 31 липня, ми маємо День міста. В цей день ми тут в дворі саме не будемо нічого абсолютно проводити по тій причині, що йде накладка по часу, і ми вирішили людей, скажімо, не турбувати, що вони мають бути то тут, то там, а вдруг приїде якась величина артист, хто знає, який заморський, і треба буде, припустимо, бути там присутнім, а тут починається чомусь роздвір. Ось. Ну, оце, принаймні, період такий на липень місяць. Далі. Відносно серпня місяця. Там буде так само декілька цікавих зустрічей для нас. Там ми будемо зустрічатися з родиною Мендзяків. До нас мають приїхати зі Львова цікаві люди. Один з них – це годинникар. Просто я вам анонсую наперед, для того, щоб ви могли подивитися в афішу в інтернеті чи десь, і для того, щоб ви могли, припустимо, собі вже знати, ага, я собі хочу піти туди, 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 на таку-то годину. Або приїхати, припустимо, в Бучич, піти в церкву, а потім піти подивитися в костел, відвідати дорогу родину на обід і прийти в бардвір. Це, як ми часом кажемо, так? От. Ще одне. Само собою, що у вересні в нас вже буде закриття сезону. Там буде остання неділя. І через то ми просимо вас, якщо хтось має якісь побажання відносно того, як би ми провели, скажімо, цю неділю останню, тоді або ми зустрінемося окремо, або як тоді приговоримо. Тому що хочеться, щоб це було феєрично цікаво, щоб це було незабутнє. Ви знаєте, що у нас кожен рік оце закриття чи відкриття сезону якось проходить по-своєму оригінально і цікаво. Ну, маємо надію, що буде і цього року також. Ось. Зараз я би хотів, щоб до мікрофону підійшла одна талановита особа. Ой, вибачте, будь ласка, вона гарна дівчинка, яка дуже талановита. І яка хоче, вириває в мене з рук мікрофон. Таня Іваніцька, просимо.
Ви сьогодні будете про щось нам розповідати, читати. Побачимо. Доброго вечора всім. Ми знову розпочинаємо черговий літній вечір в компанії поезії, мистецькій компанії в нашому арт-дворі. З кожним тижнем ми все більше наближаємося до дати дня народження Шмуеля Вагнона. Власне, на честь цієї людини, вихідця із Бучача, рік тому був названий літературний центр, який заснувався як окремий проект і проекту арт-двору. Щодо літературного центру, протягом року його діяльності Мар'яна Максим'як і інші члени літературного центру їздили по різних проектах, брали участь в поетичних читаннях, презентаціях літературного центру, різних перформансах. Протягом року ми здобули певні здобутки у цій літературній сфері і сподіваємося, що з кожним роком завдяки такому інструменту ми будемо популяризувати своє рідне місто Бучач в мистецькому осередку країни. Одним з векторів роботи літературного центру є літературний клуб, який діє при ньому. У ньому беруть участь молоді поети, поетки, вихідці із Бучача. І протягом року ці люди мали змогу брати участь у різних поетичних читаннях, як в Києві, в Одесі, Франківську, Львові, Тернополі. Цей літературний клуб став поштовхом для багатьох людей творити далі, вдосконалюватися, адже, можливо, хтось із них, ті, що, здається, рік тому стояли вперше тут в арт-дворі і несміливо читали свої перші рядки, через 10 років, можливо, вони стануть теж відомими, і для нас буде честь, що саме ці люди стали вихідцями нашого рідного Бучача. Сьогодні, під час поетичних читань, як анонсувалося в афіші в арт-дворі, ви маєте змогу почути нових учасників, які наразі не є членами нашого літературного клубу, але дуже сподіваюся, вони приєднаються до нас і також будуть брати участь у мистецьких заходах поза межами нашого міста. І от зараз хочу запросити до слова першого учасника. Цей чоловік вже брав участь у спільних проєктах, з нами в презентації літературного центру в Бережанах. Вже тоді він зацікавив нас своєю творчістю і, сподіваюся, зацікавить і вас зараз також. Отже, Олег Оківний. Вітайте! Оплески! Добрий день. Хто мене знає, хто не знає, Олег Оківний. Керівник екологічного руху Бучача. Взагалі-то я хотів розповісти про вірші. Насправді я їх так, щоб аж писати, так не пишу, просто коли є натхнення, то приходить, так говориться. Колись, звичайно, раніше більше писалося, а зараз так проходить час, змінюється все. Наразі є, назбиралося декілька віршів, які сьогодні мені дали змогу вам зачитати. Перший вірш, він такий, як я вже колись говорив, от коли іноді ти просто десь щось собі думаєш і помічаєш. Летять ті хмари швидко-швидко, я їх лиш поглядом веду, і ні на мить, ні на хвилинку не залишаються ось тут. А так хотілося б з ними враз відірватись від землі і полетіти. Дуй, що сили, ти вітри бурею неси. До речі, хмари. Наступний вірш. Він теж народився, був вже років, можливо, 5, не рахую, якщо чесно. Тобто є у кожного українця є якісь свої власні переживання. І звичайно, що в тої людини, яка дійсно щиро переживає за свою батьківщину і розуміє цю картину тієї історії, в неї виникають якісь почуття, тобто почуття на серці. От, і так само і в мене були періоди, коли дійсно якось дуже сильно брав смуток за всю нашу ту історію. І само собою, якось під впливом тих емоцій, я можу так сказати, народжувалися якісь
вірші, і один з них хотів вам зачитати. Родючі землі розквітали у барвах різних кольорів, немов би вишивки нитками, що на сорочках прадідів. Вони любили і поважали свій рідний край, свої лани. Вони натхненно працювали на благо рідної землі. Їм не потрібна була слава. Вони хотіли одного, щоб вільною була держава і вільним був увесь народ. Та окупанти не давали. Все знищити хотіли нас і лише за правду убивали і катували раз у раз. Тоді й вірвалося терпіння, бо серцю боляче було, і повставали на смерть вірну за батьківщину і добро. І вже від крові не відмити оту історію сумну, а так хотілося колись жити і любити матінку свою. Ще один вірш, він теж свого роду про те, що помічаєш, іноді щось таке, коли в тебе на душі якийсь певний стан, про природу. Отже, багряним світлом захід сонця переливався раз у раз, і хмари чорні, мов безодня, кружляли там увесь цей час. І всюди тиша, всюди спокій. І так приємно на душі. І все ж здається мені трохи, що ця картина є в мені. Дякую. Ну і звісно, як кожна людина переживає якісь почуття до другої половинки, і при цьому народжуються якісь певні теж вірші. Отже, зараз теж розповім один вірш, і ви зрозумієте, про що це. Поглянь мені у мої очі. Поглянь в зіниці та душа, вони сказати тобі хочуть, що ти безмежно чарівна. Та все ж словами я не зможу сказати більше, ніж вони. Лише тихенько прошепочу, не забувай про мене ти. Вибачте. Такі думати, які поринули. Дякую. Ну, наразі я кажу дякую. Все, ну, я не читаю вірші, ніколи не читав, в Вардворі перше, взагалі друге в житті. Якщо будуть мати ще якісь вірші, обов'язково зачитаю їх. Дякую. Ще раз поаплодуємо Олегу. Наступна учасниця дуже боялася щось про себе розповідати, але це дуже хороша дівчина, вона навчається на перукаря. Вірші пише з 4 класу, хоча досі з ними ніде не виступала і ніде не публікувала. Отже, вітайте, Анастасія Пельчар. Доброго всім вечора. В Адворі я вперше. Так що, як будуть помилки, ви дуже не судіть строго. Життя – ілюзія на двох, і в безкінечності цих строк знайди дорогу у безодню нових думок, нових красок. Життя – ілюзія доріг, і весь оцей неоднозначний флірт, і весь цей світ, мов сповнених сірих тіней. Життя – ілюзія людей. Ніколи не пізно все спочатку, почати спочатку, переїхати у нове місто. Драйв, екстрім, адреналін – це все міняє світогляд мрій. Життя – ілюзія на двох. Та в безкінечності у тих думок ще не прийшов для нас той час, щоб з ворогами танцювати вальс. Все в нашому житті міняється. Хтось йде, хтось повертається, хтось помирає, хтось народжується.
Все в нашому житті по колу вертається. Люди йдуть, а ти залишаєшся. І ти не думай, що ти погана, чи доля тобі не усміхається. Ти просто пам'ятай одне – усе у житті міняється. Наступний вірш – в кожного було людини почуття, невзаємні, звичайно. Переважно це буває в юному віці. Це, напевно, про це. Я тебе зустрічаю повсюди, в ресторанах, в кав'ярнях, кафе. Ти для мене у морі буря, я для тебе непливимі кораблі. Ми жили, ми любили, кохали, та трішки не тих, і трішки не тоді. Мене наче вогонь згорали, та після себе залишали сліди. Наступний вірш я писала про свою дуже близьку людину. Це моя подруга, яку я дуже люблю, настільки дуже в нас було багато емоцій разом, це багато пережитого, цей вірш був присвячений їй. Ти зі мною була в сновидіннях, дарувала тепло навіть там. Там було не одне покоління, там було безліч незлічених грам. Там були сотні, тисячі, мільйони, були хрести у кожного свої. Там були люди, і були людиська, та всі були однаково пусті. Ти зі мною була в сновидіннях, дарувала тепло навіть там. Ми почали рости із коріння, та землі його виривав ураган. Ми трималися міцно за руки, і сльози текли по щоках. Ми корінням слилися завчасно і пережили важкий цей удар. Дякую. Це також наступний вірш про нерозділене кохання. Їх багато. Я тобі намалюю лиш зорі, що тебе проведуть уночі. Ти мені заспівай колискову, якщо мої обійми тобі дорогі. Я тобі намалюю лиш хмари, тільки небо і тільки дощ. А ти даруй веселку, життя усього мого продовж. Я тобі намалюю сонце, а від тебе лиш хочу тепла. Ти знаю, що марні надії, на твоєму серці безкінечна зима. У кожного є свої улюблені пісні, свої улюблені співаки, і це дуже популярно, що якось пишуть назвами віршів, пісень, пишуть вірші. А я хочу вам тільки один зачитати. Я так хочу до тебе, я з тобою злітаю на саме небо, та знову дощ, і я йду додому. Та я так хочу бути з тобою, коли тобі важко, дзвони, навіть пізно вночі, не плач. Нарешті до мене прийшли веселі часи. Не опускай свої очі останній момент. Просто завари зелений чай, а може й ні. Просто дай мені чистої води. Моя планета? Де я? Стою на лінії вогню. З тобою стало холодно. Ти просто відпусти мене. А я піду кудись туди, там де літо, де лунає з маминих уст колискова. Та все ж таки, я дякую тобі. Це твоє кохання, яке було мов у вісні. Це почуття, адреналін. Через нього я впала, та все ж таки встала з колін. Мабуть, з тих, що пишуть, коли відчуття, коли це темно, ніч, і нахлинуть якісь емоції, якісь спогади, і все ж таки знову пишеш, знову і знову повторяється. Ніч, порожня кімната. Куди подітись, не знати. Відкрию вікно, щоб було більше свіжого повітря. Та, можливо, я вожу себе в оману і просто хочу відчути трішечку нічного дурману, нічного спокою, відчуття нерівного бою. Та все ж таки, сама себе питаю, що з тобою? Не знаю, кому свої коментарі залишаю. Не знаю. Нікого навколо. Лиш ніч. І десь недалеко червона роза, її запах забирай кудись розум. Що відбувається навколо? Просто ніч і все по стереотипу. Є в цій ночі щось таке, що перевертає середину. Не розумію, як ніч може бути така особлива, коли навіть в день не стало з ніякого дива. Наразі це дякую за увагу, приємно все речі. Дякуємо на гості.
Наступна дівчина, яка зараз вийде читати вірші. Пише вірші вже понад 15 років, хоча за спеціальністю вона програміст. І зараз займається вихованням дитини. Свої вірші вона публікувала в газеті «Нова доба», «Експрес Кул», «Бухгалтерський облік» і «Перша ластівка», хоча виступ на публіку у неї перший. Тому прошу підтримати. Світлана Зайцева. Більшість моїх вершів про нерозділене кохання. Осінньому повітрі натяглись сріблясті струни бабиного літа, а ми ж були закохані колись, так щиро і так віддано, як діти. Ховалися від світу і життя, занадто високо і впевнено літали. Чому ж так боляче розбились почуття, якщо здавалось, ще не докохали? Втомились губи вірити у сміх, любов не вічна, вічного немає. В осінньому повітрі перший сніг, приречений розтанути, літає. Дерветься нитка, хтось один згоряє, тоді на рани інший сипле сіль. Любов жорстока, іноді вбиває, вбиває все і залишає біль. Дерветься нитка, значить було тонко, значить не варто вузлики в'язати. Не мають сенсу зламані стосунки, смертельно хворе вже не врятувати. Дерветься нитка, плакати не треба, щоб не пекло пораненій душі. Дерветься нитка, потай рветься небо, дерветься небо, пишуться вірші. Ніколи не ковтай мою любов, вона від болю майже не рятує. Вона брутально лається, ревнує, ніколи не ковтай мою любов. Ніколи не цілуй мої уста, вони хоч і солодкі, то зрадливі. Вони приносять горе, нещасливі, ніколи не цілуй мої уста. Ніколи не пиши мені віршів, я буду їх палити, милуватись, я буду над тобою насміхатись, ніколи не пиши мені віршів. Ніколи не втручайся у мій світ, він створений для мене і для неба. Він створений навмисно не для тебе, ніколи не втручайся у мій світ. Малюю серце на вікні, сміюсь крізь сльози. Тебе нагадують мені весняні грози. Кусаю губи і лечу до твого неба. То наче сніг зриваюсь вниз, від слів не треба. Ховаю очі, бо брехня безжально коле. Я не зізнаюсь, що люблю тобі ніколи. Нам знову по вікнах транслюють одні снігопади. Так і звикнути можна до холоду, до порожнечі. Пам'ятаєш, ми мріяли, щоб на долоні сніг падав. А зараз так хочеться зникнути, хочеться втечі. Сипле сніг, і ти знаєш, між нами ніяка весна. Трохи дивно між мрій, які начебто і не здійснились. Не збагну, чому кажеш, що я провинилась сама. Нам однакові сни про минуле непрохано снились. Сипле сніг, а я вірю, що ти розлюбив ненароком. І пробачу усе, навіть скоєний гріх, навіть біль. А я ж поряд, поглянь, я від тебе лише за півкроку. І весна, але знаєш, між нами чомусь заметіль. Ти мене не любиш, я погана, я робила боляче і злилась. Я сипала сіллю твої рани, я від почуттів твоїх втомилась. Вибач, але все змінила осінь, це вона порвала наше небо. Я грозу затримати не в змозі, от вона і вилилась на тебе. Ти мене не любиш? Дуже шкода, я б тобі сніданки готувала. Знаєш, а кохання вийшло з моди, я, мабуть, не модна, покохала ж. Наше небо вкотре не зростеться, як монети всі слова розгубиш. Я перехворію, все минеться, я хороша, ти мене не любиш. Я буду проникати в твої сни і маритись самотніми ночами. Ми існували майже від весни, ми не кохали майже до нестями. Таку любов, любов'ю не назвеш, хоча слова розпалювали війни. Я без вагань, я повністю, без меж, не від кохання падала в обійми. Я бачила, як гаснули вогні в очах твоїх від надлишку ілюзій. І все ти дізнаєшся мені, що ти мене не любиш, що ми друзі. Пробач, якщо слова тебе пекли. Якщо ти вірив ніжності, я грав.
і сльози від байдужості текли, бо ти мені прохав, і я прохала. Шепочу з ніжністю слова весняний вечір, шовкова хвиля моїх кіз лягла на плечі, зірвала звідти терпка сльоза, стекла щокою, а в серці радості гроза, бо я з тобою. І осипаються з небес яскраві зорі, бо у душі знову воскрес фонтан любові. Сплилися пальці наших рук, кохаєш, знаю, я чую серце твого стук, тебе вдихаю. Твій погляд кольору дощу мене торкнувся, тобі кажу, не відпущу, ти посміхнувся. Шепоче з ніжністю слова весняний вечір, вже без вагань твоя рука лягла на плечі. А ти колись писав мені листи, це зараз сніг для тебе перешкода. Давай, пали, нехай горять мости, мені тих почуттів давно не шкода. Хіба ж ти знав, що дівчинка любила і божеволіла від ролі в твоїй грі? Ти по шматках зривав наївні крила, і так безстрашно вкотре коїв гріх. Та я не плакала, я віддано служила, не шепотіла тихо відпусти. І ти не знав, що я тебе любила, але чомусь писав мені листи. Ще раз дякуємо Світлані. Наступний учасник зараз розповість дещо про себе, проте, думаю, більшості із вас він вже знайомий. Це керівник нашого літературного клубу, людина, яка протягом цього року видала свою першу поетичну збірку. Вітайте, Олександр Ющак. Дуже радий бачити вас в цьому сезоні втретє вже. І я думав, які вірші мені треба буде читати, оскільки на презентації читав вже багато, два тижні тому читав. І не хочу навіть перед собою, щоб читати ті самі вірші, можливо, ви їх навіть не пам'ятаєте, але повибирав ті, що я не читав. І оскільки останнім часом нічого такого не переживається, пишу дуже мало, але є кілька нових свіжих віршів, тому я з вами поділюся ними. Хто не знає, я жив 6 років в Одесі. Моя збірка є двомовна, як російськомовна частина, так і українськомовна частина. Тому сьогодні ви почуєте і українські вірші, і російські. Надіюсь, нікому це не буде різати вуха. Я почну з українських. Зроблю такий крок поваги. І приємного слухання. Самодостатність залишає надрізи під ребрами, оком. Око нем гачок маніпулювати зможе грізно, залежить з якого защепить боку. Риба божеволіє змалку, глушиться, лущиться, кавалок горизонту хоче вкусити палко, але не відає, що їй буде мало. Марні спроби встати на хвіст, крокувати назустріч течіям, рвати на собі старі жилки дві, щоб не бути сьогодні запеченим. Не загубити нічого в межах, від плавника до луски і серця, бо на горі за нею стежить через збільшувані скельця. Їй не хочеться грати з уклона, кубиків льоду боїться змалку, і ховатись десь поміж планктону, коли на верхні, на поверхні чекає рибалка. У нього вдосталь, що є терпіння, сидить і чекає, рукава закотивши. Теплі руки пускають проміння. Моя риба, припливеш, коли вже? До речі, така вийшла ситуація. Ну, моя збірка виглядає так, і якщо будуть бажаючі ще придбати її, я замовив другий тираж. Бачите, тут намальоване футбольне поле, я вже в другий раз приїжджаю сюди в Артвір одразу після футбольного матчу, так запізнюючись, і просто обкладинка – це одна частина, але те, що я переживаю, воно всередині може бути, ну, зовсім інше. Так наче ніжно зі спини підікралась, так наче тепло додавала щосили. У ямках на щічках заховався галас, відлунням якого мене підкосило. Мав наміри довго тебе берегти, не знаю, чи справді була причина. Як сильно тримали мої думки, мовчання, розводиш плечима. Твої катакомби запрошують вліво, ішов іншим шляхом, підірвався вмить. Мої нутри плачу, що заболіло, кажу йому годі, а воно досі болить. Торнадо завжди дарує враження, хотів видовище вночі ще і ще. Після опівночі лише зараження і такий болючий серцевий щеп.
Рентгени ж бажально очиськами визначаєш справжню глибокість, зазираєш у блискучі чисті, зазіхаєш на внутрішній спокій, гадаєш, що підеш безслідно, забираючи дрібку, що дала. Не впіймав за хвіст тебе зірго, мені забракло зовсім немало. Десь угорі наді мною глузують, сміються, не дивлячись в очі. Ця зима стала такою сумною, цей холод пробирає і точить. Майориш небаченим сяйвом, у головах карбувати ще рано. Одне небо над ними маємо, я до тебе звертаюсь, кохана. Каждой столице переполненное метро. У каждой столицы свой уникальный мэр. Из точно таких же, как и ты, недотрог и в такой же степени неприкосновен. Каждому району требовательные хозяева, у каждого района изящные крыши. Ты была такая же недосягаемая и закрытая от балованных детишек. Каждому двору сидящая в окне бабушка, у каждого двора преданные хулиганы. Напоминала мне их своей постоянностью, но тем не менее скрывалась нежданно. В каждой стране трудящиеся нелегалы, у каждой страны настоящие патриоты. Я спешу тебя, как плохой легавый, и спрячу в сердце от правильных копов. Я зараз працюю барменом в місті, і десь місяць тому мені так на хвилі якихось нових вражень про барну стійку, про все написалось. Я обязательно учту ночью твое мнение. Но помни о том, что я кажусь независимым. Как бармена на полке Джек Дэниелс, я ненавистный, выдохшийся виски. Проливаясь, буду писать нелепости. Воспламенившись, потеряю градус. И в шумящих околицах твоей крепости буду тихо расти лозой виноградной. Вырубишь меня и захочешь сжечь, чтобы совсем не осталось пепла. Ты не поняла важнейшую вещь. Для меня и впредь остаешься светлой. От яркости мимовольно в глазах горечь, термит в барной стойке дыру выил. Я жду летом твоего присутствия море, как официант в конце смены свои чаевые. Ты укореняешься в своем месте, решаю только мне быть в моем городе, определись, быть ли частью моей смеси, только глядя в глаза, а не на бороду. Мабуть, крайний вирш. Мне уже месяц ничего не писалось. Вхожу в реку систематических действий. Маневры на дне прячут твои шалости. Я не знаю, кто ты, одно из бедствий. Меня несет по течению в дамбе. Мои легкие пронзает жидкость. Ты не сработала, как мой план Б. Как под парашют под водой не открылась. Вот разрывает стальным потоком то, что осталось от меня на льдине. Хладнокровно становлюсь жестоким. Мне нравится толкать других на мины. Любовью своей меня вытесывала, регулировала пути веслом острым, и у Черного моря, как у Утесова, взрастила беспощадного монстра. Хочу ты верш на украинский мове, сегодня, чи на російський? Самый любимый. Мій самый любимый. Про шкарпетку чули? Чула. Давайте я щось під цих дам. Про наших воїнків, які воюють на сході. Давайте я зачитаю, може хтось не чув, той російський вірш і українським завершу. Так буде коротко, мабуть. 45. Третій вже читаю, чи четвертий. Але він людям подобається. А ти та ти мерзкої війни не устав? Осколки чистої душі зап'ятані кров'ю. Пошлость, грязь и мат на твоих устах, не менее подрывает твое здоровье. Знаешь, каково на передовой танкисту, когда Бог не предотвратит брони жжение? Представь, ты хуже последнего эгоиста, кроме себя разрушаешь свое окружение. Но в чем же одинокий солдат виноватый, что был брошен вчера в неравном бою? Безразличность ранит сильнее гранаты, ведь он один защищает землю твою. Окровавленные тела в пшеничном поле, героизм в сердцах за свободу кусается. Если ты не смущен, тогда ты болен. Здоровых людей это глубоко касается. Вернувшимся не задают глупых вопросов. Даже самые отличающиеся интеллектуалы в подсознании понимают просто. И благодарности будет ничтожно мало. Поколение деградации, лжи и разврата
Своей свободы совершенно не знаю. Своей свободы цены совершенно не знаю. Надеюсь, вы поймете случайно когда-то, что солдат бесплатно за нее умирает. Это мой единственный вирш про войну. Я не писал на эту тему больше ни на украинской мове, ни украинскую, ни российскую. Так. То за вашу, мабуть, смішне про любов. Зустрінемось біля гори високої, підемо купатись у кущі кропиви. Із термоса по ковтку спокою, давно ми з тобою його не пили. Піймавши брудний автобус, зайду туди по посвідченню. Не марнуючи єдину спробу, щиро зроблю тобі освідчення. Для ніг принесу табуретку, на коліна стану, сказавши, будь моєю шкарпеткою, що загубилась назавжди. Ще раз оплески Олександру. На цьому ми, напевне, будемо завершувати наш такий невеличкий поетичний марафон і передамо слово наступним учасникам вечора. А якщо ви пишете вірші чи маєте знайомих, які захоплюються віршами, завжди будемо раді бачити вас в своїй компанії і, можливо, в наступному поетичному вечорі ви також візьмете участь. Ми будемо дуже раді. Дякуємо всім за увагу. З вами був Літературний центр імені Агнона.